Пане міністр, доброго вечора. Скажіть, будь ласка, надходить, по-перше, дуже така заплутана інформація щодо ситуації в Донецьку. Одне з головних питань цього дня. Чи правда, що місто захоплено російськими військовими і що саме російські військові зайняли Донецький аеропорт? Алло, алло. Пане міністр, чи ви чуєте мене? Алло, чую вас, але дуже погано. Картинки не бачу, тому чую так трошки погано. Але якщо ви мене чуєте, я б хотів би все-таки, я зрозумів ваше питання і хотів би вам сказати, що дійсно ситуація в Донецькій Луганській області зараз дуже непроста, дуже непроста. Але разом з тим, кажу вам певно, що вона контрольована. І про те, що інформація, що саме з'явилися російські війська, дійсно це підтверджено, підтверджено як розвідкою, так і відповідними іншими службами, в тому числі і очевидці, які бачать їх зараз в місті Донецьку. Крім цього, хотів би вам сказати про те, що вони з'явилися не тільки в Донецьку, вони з'явилися і в інших містах. Зараз на цю хвилину йде важкі дії в районі Луганського аеропорта, і зрозуміло, що російські найманці, яких вже майже немає в Росії бажаючих, і зрозуміло те, що Путіна, мабуть, почалася агонія, тому що він ввів регулярні війська, у нас є перелік безпосередньо тих підрозділів десантно-штурмових, мотострілкових, які задіяні в ексилації на територію України, на територію саме Донецької, Луганської області, є затримані, арештовані військовослужбовці, які дають відповідні покази, яким чином вони попали на території Донецької і Луганської області. Зрозуміло, що зараз ми воюємо вже не з самопроголошеною республікою ДНР, ЛНР, а воюємо з Росією. Саме Росія, Кремль вирішує сьогодні питання, що робити на Донбасі, яким чином далі рухатись, яким чином вони малюють карту Придністровської республіки на Україні. Тобто це все вирішує Кремль. І зараз ми ведемо переговори вже саме із представниками Кремля. Пане Валерій, скажіть мені, хто винен в ситуації під Іловайськом? Це головна тема. Весь ефір ми про це говоримо. По-перше, скільки наших солдат зараз знаходяться в оточенні? І по-друге, хто винен в тому, що ця ситуація стала можливою? Давайте я сразу поставлю деякі крапки над «і», щоб ви зрозуміли. Зараз цю хвилину продовжуються заходи саме і по Іловайську, в районі Іловайська, в районі тих місць, де ще є, знаходяться українські бійці. Ми робимо все, щоб забрати їх з тих місць, де вони знаходяться. Тобто, коли йде говорення студії і розголошення деяких процесів, які особливо це вчора, позавчора, ми дуже важко впливали на ті процеси, які відбувалися саме в тому районі. Оцінка буде дана трошки пізніше. Це не так просто, як здається вам, і всі ті, хто приходить в студію, дає свої оцінки. Зрозуміло, що з Києва дуже легко давати ці оцінки. Щоб ви зрозуміли, з 24 серпня почався масовий заїзд військовослужбовців, техніки, збройних сил Росії. Сьогодні ми воюємо з державою, з Росією, яка застосовує максимально всю потужність свого озброєння. Це дальнобійна артилерія, це реактивна артилерія, це і новітні міномети російські, тюльпан. Тобто та зброя, яка на сьогоднішній день є в Росії, вона максимально завезена територію Донбасу. Але разом з тим скажу вам, що багато було за ці дні планів у Росії по багатьом напрямкам, саме в Донецькій і Луганській області, зупинили в багатьох місцях, причому зупинили їх міцно. І я вам скажу, про те, що під Іловайськом є багато трап нас, але повірте, трап не менше сторони Росії. Ви про це почуєте, тому що також там десятки людей, які російські, десантники російських мотострілків, які потрапили на територію України, не розуміють, що для чого, і також стали заручниками Кремля. Господин министр, у нас сегодня весь день на связи наша площадка в Славянске. И тот вопрос, который люди задавали вам, адресовали вам, что будет с подготовкой зимой? Что будет с подготовкой к зиме? Многие жалуются о том, что есть опасения, что не готовы, есть опасения. Ну, многие говорят о том, что даже там спальных мешков нет. Ну, давайте, я б не хотів, щоб ви вже цю тему зовсім так починали обговорити. Є спальні мішки, є все необхідне, і все робом необхідне для того, щоб забезпечити збройні сили. Незалежно від того, буде продовження в зоні АТО або не буде. Ви розраховуєте на те, що воно може бути, що компанія може затягнутися? Які розраховуєте у вас? Які ваші предположення? У будь-якому випадку збройні сили, правоохоронні органи, які задіяні,
в зоні АТО повинні бути готові. Готові саме до того, що ситуація може бути складна. Але ще раз кажу, на сьогоднішній день ті плани, які малювалися, той сценарій, який був в Кремлі, близьковічних проходів, зупинений. Дійсно, вони сьогодні прорвалися в Донецьк, роблять спроби прорватися в Луганськ. Але на самих напрямках вони зупинені. Зупинені, я думаю, що місто зупинені. І розумію, що не так просто, як вони сьогодні малювали це все в Кремлі, буде зроблено на території Донецької і Луганської області. У нас в студии Олег Ляшко, мы с ним только что говорили, достаточно жесткие и критичные оценки прозвучали. Олег, обратитесь с вопросом, обратитесь с репликой к министру, для того, чтобы у него была возможность ответить, чтобы мы уравновесили ситуацию. Я розумію, у мене немає питання до міністра, я можу йому лише побажати, щоб вони нарешті справились із ситуацією, яка є. Але з чим я можу погодитися з ним, що ми справді сьогодні маємо, ми воюємо з регулярною російською армією. І коли до цього і міністр, і влада називають сепаратисти, немає там сепаратистів, там є регулярна російська армія, проти якої ми воюємо. І наше завдання – перемагати. Але оскільки за 23 роки знищили армію, а останні 4 роки при Януковичу її взагалі зрадили і добили, сьогодні для нас надзвичайно важливо – це міжнародна підтримка. І я розраховую, що міжнародна спільнота, нарешті визнавши факт військової агресії Росії, сьогодні почне допомагати. Але водночас в мене є претензії до міністра, про які я вже казав. Я вважаю, що саме керівництво Міністерства оборони і Генерального штабу несе повну відповідальність за котел під Іловайськом. Я вважаю, що саме керівництво Міністерства оборони має за це відповідати. Водночас я хотів би сказати, що не треба всіх рівняти під одну гребінку, не треба розказувати, що там всі зрадники, усі погано воюють, бо це насправді ворог тільки той хоче, щоб дух нашої армії був деморалізований, і пропагандистська складова війни – це надзвичайно важлива складова. Ми вас услышали, спасибо. Тому найважливіше не піддаватися на провокації і пам'ятати, що ми все одно переможемо, незважаючи на міністрів і на генералів, деяких, які не вміють воювати, а вміють тільки красти і займатися корупцією. Іноді незважаючи, іноді завдяки, військові різні. У нас є питання зі Слов'янська. Ір, є питання Слов'янський, будь ласка. Міністр оборони з вами на зв'язі, він вас слышит, ви можете задати йому питання. Валерий Викторович, все-таки хотела бы уточнить, этот вопрос интересует каждого бойца здесь. Они находятся здесь уже по полгода, некоторые безвыездно. На зиму они обеспечены зимней одеждой, зимней обувью и спальными мешками. Дякую вам за запитание. Всі ті безпосередні військовослужбовці, які будуть задіяні в зоні АТО, вже на сьогоднішній день повністю забезпечені зимовою формою і зимовим одягом, спальними мішками. У нас несколько другая інформація. Повірте, це саме так. Господин министр, последний вопрос. Спасибо, что вышли с нами на связь. Я понимаю, ситуация сложная. Прокомментируйте, пожалуйста, ситуацию под Иловайском. Что сейчас происходит? Какие последние данные? То, что можете, дайте вот прямо сейчас в эфир. И снова же таки, хотел бы повернутися, что саме зараз проводятся заходы, которые Збройні сили проводят біля Іловайська. Тому, будь ласка, не робіть спроби, щоб розказати, коментувати будь-кого, хто володіє цією інформацією. Тому що ця інформація також стає доступною для російських терористів, найманців, які також беруть засоби масової інформації, все те, що необхідно для них, саме для того, щоб впливати на ті процеси, які відбуваються. Як тільки закінчиться заходи по Іловайську, вся інформація буде надана відповідно в засоби масової інформації. Хорошо, спасибо за разговор. Давайте так и договоримся. Как только у вас будет возможность, мы ждем вас вот в этой студии для того, чтобы обсудить, ну, в том числе и не самые, может быть, приятные, не самые приятные вопросы задать. Спасибо.